Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоін на сьогодні, 25 квітня 2023 рік. Вчора я хоч і поставив червоний хрестик, але зниження не було, була нейтральна якась позиція, хоча і зростання не було. Сьогодні я знову ставлю на зростання. За поясненням, як завжди, розглянемо денний графік. Вчора ми його дивились і пам'ятаєте, я казав, що можливо цього міні-циклу вже завершилась фаза зниження і навіть накопичення. І можливо почнеться фаза зростання, на що вказує ще цей індикатор, я його відмітив від осцилятора Stochastic, який показує, що настав час до зростання. Такий індикатор був і тут, після чого, бачите, було потужне зростання з 20 до 30. Тому і зараз, вірогідно, що це початок зростання туди на 40. На що вказує і сам осцилятор Stochastic. Звісно, ще декілька днів курс може бути в зоні накопичення, але ця фаза вже завершується, на мій погляд, і почнеться фаза зростання. В будь-який день може піти рух нагору. Тому я і прогнозую збільшення курсу. В домінації нічого не змінюється. Домінація біткоїну в рамках діапазону, як і домінація USDT. І альткоін сезон все ніяк не розпочнеться. За даним цього індикатору, лінії ще не перетнулись. Тому ще продовжується доволі слабенький, але біткоін сезон. А ми завтра зранку перевіримо моє припущення. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть. Підписуйтесь на мої нові відео. Покажіть їх своїм друзям, кому це цікаво. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Ну що, мабуть, почалось. Лівий берег потроху наші забирають. Можливо, це вже і є початок контрнаступу. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.